Отже, Донеччина залишається пріоритетом для окупантів. Лише за добу зафіксовано 21 удар по території області. Нацполіція повідомила, що протягом доби під обстрілами перебували 14 населених пунктів. Ну а що російські окупанти хотять із авіації, з РК, С-300, з градів, з артилерії, з танків, з мінометів. Як ви оціните ситуацію на сьогодні, на тепер? Чи змінюється інтенсивність атак? Живі місця взагалі залишилися на Донеччині? Дуже складно якось вирізняти один день від іншого, тому що вже котрий місяць ми з батальйон «Свобода» в складі 4-ї бригади Національної гвардії знаходиться на Бахмутському напрямку, виконує задачі, тримає оборони. Дуже важкі бої, дуже складно вирізняти, відрізнити один день від іншого, тому що це постійний бій, це постійні сутички. І під час цих от постійних боїв забувають який сьогодні день. Єдине, що помічають бійці, це зміну погоди. Морозні ранки, сніжні ранки доволі сильно ускладнюють виконання задач, адже це і задачі і в окопах, і в бліндажах, і тощо. І щодня відбуваються бойові зіткнення, щодня ворог пробує просуватися вперед, штурмувати. І для ворога зараз пріоритет – це взяти під вогневий контроль трасу Костянтинівка-Бахмут. Ворога не вдається. Більше того, по моїй інформації, чекаємо офіційних зведень від Генерального штабу, ворог і на цих напрямках терпить поразку, тобто несе величезні втрати і змушений так само і відступати. Тому, знову ж таки, ситуація надзвичайно напружена на Бахмутському напрямку. Таке враження, що весняний наступ, яким лякає ворог Україну, це все ж таки все, що вони можуть показати, це от те, що обстрілювати, знищувати Донецьку область, знищувати мирні міста Донецької області, це гатити з усієї артилерії, яка у них лишилася по Бахмуту, по Костянтинівці, по іншим містам. Але з іншої сторони, ми тоді розуміємо, що це все, на що здатен ворог. І тому доволі оптимістичні прогнози щодо цієї ситуації. Пане Володимире, повідомляють, що околиці Званівки потрапили під обстріл фосфорними зарядами. От чи доводиться вам стикатися із забороненою зброєю? Яка тактика росіян? Чи є взагалі там місце якимось правилам? Жодним місця, з жодним правилом немає, тому що ворог використовує своїх же солдат і по своїм же солдатам і веде обстріл. Більше того, ми не раз спостерігали, коли вони не вивозять своїх поранених. Поранені гинуть від морозів, замерзають просто банально в окопах. Це якщо говорити про злочинців, найманців з компанії, приватної компанії повара «Бункерного деда». Так само ми бачили, що вони не раз і укріпляли там якісь бруствери, бліндажі чи якісь укриття робили своїх же побратимів. Ну, вони просто їх не цінують. Для них життя їхнього найманця, життя їхнього солдата набагато дешевше, ніж навіть якийсь артилерійський боєприпас. Тому правил жодних немає. Єдине, що ми бачимо, що дуже сильно змінюється там певним чином тактика застосування. От якщо говорити про конкретно батальйон «Свобода», то раніше проти нас стояли в такій, знаєте, лобовій стичці вагнера, які щодня намагалися просунутися, штурмували, отримували поразки, отримували жорстоку відсіч. І від нашої артилерії, і від хлопців, які щодня там відбивали їхні атаки в окопах. А от зараз це в більшості швидко мобілізовані, відновлені частини. Молодівки попали під мобілізацію, погодилися стати злочинцями, відправитися на війну, взяли в руки зброю, щоб знищувати українців, і отримали якусь стару техніку з складів глибокого зберігання, на швидкоруч щось їздить, щось стріляє, щось не стріляє, щось не їздить, і відправили сюди, і їх там натренували, ну там максимум 1-2-3 рожка дали вистріляти, більше їх там вчили, напевно, на тих полігонах марширувати і радянський устав часів війни в Афганістані. Вони стають, відповідно, не пристосовані до цих бойових дій, стають, відповідно, легкою мішенью. Подивимось, чи ми встигнемо їх нормально там покромсати до того моменту, як вони зрозуміють, що тут відбувається, яка тактика ведення війни на Донбасі.
Пане Володимире, от ви зараз згадали, вибачте, ви зараз згадали, в принципі, про Афганістан. І от Володимир Зеленський у своєму зверненні, в одному з звернень, сказав, що в деяких своїх війнах Росія втрачала загалом менше, ніж кладе, зокрема, під Бахмутом. Ну, наскільки суттєвими у них зараз є втрати? Ну, і, звісно, питання, хто приходить на зміну? Я так розумію, що Вагнера вже там поменшило сильно, а хто приходить на заміну йому? Оце такі мобіки, чмобіки, чи як вони? Ще на початку січня була заява, відповідно, вона відповідає дійсності, що 77% Вагнера знищено. І причому наскільки глибока знищеність цієї приватної структури, що вони навіть не можуть відновити, тобто у них дефіцит штатних місць 77%, це приблизно втрати в 30 тисяч. І вони не можуть відновити, тому що не можуть завербувати. Ті самі злочинці вибирають краще посидіти 5 років в теплій в'язниці, ніж померти за 5 днів в холодному окопі або від поранення, або від банального морозу. Тому що і такі випадки, те, що ми знаємо, траплялися, не надають медичну допомогу, не надають їжу, не надають навіть можливість зігрітися, їх просто женуть як худобу. І це все зіграло в те, що на багатьох напрямках ця приватна компанія злочинців більше не може виконувати задачі. Зараз, от конкретно на напрямку, де ми знаходимося, це вже кадрова російська десантура. Але кадрова в кавичках, тому що ну, це просто на швидкоруч мобілізовані, загнані в стойло молоді хлопці. Ну, власне, так, кадрова російська десантура, здається, загинула під Херсоном. А, тобто, приходять такі новобранці, так? А скажіть, будь ласка, отаке прошу. Це частини, які були знищені під Харковом, під Херсоном, під Терпенем в Києві. Їх поруч поповнили цим молодим мобілізованим дешевими солдатами, навчили маршрут тримати якось в автомат, як на картинках намальовано, і відправили сюди. Ми бачимо, як вони тримають автомати. Ну, це просто вони ходять ледве не строєм, тут пересуваються по передньому краю. Вони, по-перше, їх видно. Видно, їх можна вирізняти, це по-друге. І тому вони стають доволі легкою мішенью. Повторююсь, сподіваюсь, ми їх зможемо знищити швидше, ніж вони зможуть там якоїсь біди наробити. Незважаючи на все те, що тут відбувається, незважаючи на ту складну ситуацію, яка є, дуже-дуже складна, дуже... Чекаємо західну зброю, чекаємо західної артилерії, чекаємо, коли ворог видихнеться, як це видихнулася приватна компанія найманців. Так само сподіваюся, що ті частини, які ворог планував спочатку захопити Бахмут до Нового року, не вдалося. Зима закінчується, не вдалося захопити Бахмут. Він хотів використати ці частини десантури для майбутнього якогось весняного широкомасштабного наступу, а він змушений ці частини сточувати тут так само, як сточив приватну компанію свою. І якщо нам вдасться сточити ці десантні частини, то в авангарді того наступу, яким лякає нас бункерний шизофренік, просто не буде кому стояти. Це буде просто толпа, яка буде розстріляна. Але, знову ж таки, я б не хотів, щоб мої слова там були сприйняті, як все, війна вже виграна, вже нічого не треба робити. Попереду у нас дуже важкі часи, нам треба готуватися, адже війни виграють. Технології, вміння, навички, розум, хитрість. І ну, дуже складно буде перемолоти ті сотні тисяч, кого вони відправлять в Україну знову, якщо це станеться.